Міські освітяни закликають батьків не купувати підручники. Навчальної літератури в цьому році не вистачає учням перших, других та п'ятого класів. Однак поспішати до книжкових крамниць не варто, каже начальник міського управління освіти Наталя Микула. Школярів підручниками забезпечить Міністерство освіти і науки. Тут вже дали добро на друк нової літератури. Міністерство освіти і науки розробило рекомендації з кожного предмета щодо використання підручників попередніх років видання. І зараз діти навчаються за, скажімо так, в лапках старими підручниками, поки надійдуть нові підручники. Окрім того, Міносвіти звернулося до галузевих департаментів, аби брак одних підручників в навчальних закладах компенсувати надлишком інших. Йдеться про перерозподіл навчальної літератури. Це, каже Наталя Микула, дозволить дещо покращити ситуацію. Якщо є зайві підручники, скажімо, в Коломиї, Верховині чи в Калуші, щоб теж по обміну, це є практика добра, вона вже впродовж 3 років, бо дійсно не стає. І цей перерозподіл підручників, взаємообмін на рівні області, власне, до кінця вересня мав би завершитися. Між тим, Міносвіти цього року внесло ще низку змін у навчальні програми. Зокрема, збільшено кількість годин на вивчення предмету «Захист вітчизни» та іноземних мов. До речі, останні війдуть до трійки предметів, з яких випускники шкіл складатимуть державну підсумкову атестацію. Поряд з українською мовою, історією України або математикою. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.